Близько 80 перевізників із різних районів області об'єднала спільна проблема – зростання цін на пально-мастильні матеріали та неможливість впливати на встановлення тарифів. Це створило двійні стандарти, коли з одної сторони в нас ринкова економіка діє, коли будь-який підприємець, торгівлі чи нафтотрейдер, він має можливість виходити з своїх закладених бюджетних показників, як він може отримувати свій прибуток, для того, щоб він в подальшому міг працювати. А ми вже другий місяць фактично знаходимося в крутому піке. Як тільки пальне почало дорожчати, перевізники подали розрахунки нових тарифів в Департамент економічного розвитку та торгівлі облдержадміністрації. Нас запевнили, що в короткий строк буде тариф переглянути. Хоча це було вже 13 лютого, коли ми подали першу заяву, нас попросили її переробити, додати значень, показати реальні доходи, реальні витрати, чи вони такі, чи не такі. Згідно постанови Кабінету міністрів, який тариф затверджений був, яка форма розрахунку тарифу. Ми всі документи надали. Але результату досі немає, тому готують звернення до першого заступника голови облдержадміністрації щодо встановлення граничного тарифу на проїзд. Згідно з ним, один пасажир має сплачувати за 1 кілометр подорожі не більше 90 копійок. З іншого боку, обласні перевізники більшістю голосів ухвалили звернення до Міністерства економічного розвитку та торгівлі України та віце-прем'єр-міністра щодо надання права перевізникам регулювати тарифи самостійно. І якщо завтра нас відпуститься тариф на внутріобласних і приміських маршрутах, тоді не треба буде збирати, не треба буде просити адміністрацію і так далі. Кожен перевозчик приніс, подав матеріали, запустили по автовокзалах і всі питання рішені. Ще одна проблема – нелегали. Вони забирають гроші, гроші забирають, ну, які повинні йти в державний бюджет, на налогообложення, на льготне перевезення. Це ті гроші, які наші гроші і гроші держави. І хоча вже неодноразово створювались оперативні групи із представників Державтоінспекції, податкової та міліції, очікуваного результату це не дає. Ще одним каменем спотикання між перевізником та пасажиром стали пільги. Державні субвенції у розмірі 22 мільйонів 500 тисяч гривень не компенсують витрати власникам маршрутів. За минулий рік, за 2014 рік, перевізники подали фактичних перевезеннях на суму 36 мільйонів. Таким чином десь 20 мільйонів. Ну, ми їм не відшкодовуємо. Це вони вважають, що це збитки, і це постійно створює напругу між управліннями соцзахисту населення, між перевізниками, між автостанціями і між самими пільговиками. Щоб урегулювати це питання, Департамент соціального захисту уже близько 10 років виступає із пропозицією надати адресну соціальну допомогу. Однак у державному бюджеті постійно бракує коштів. До того ж, за минулий рік департамент заборгував перевізникам 1 мільйон 100 тисяч гривень. І за словами Миколи Дідика, ситуація поки що не зміниться.